База відпочинку Услад. Знаходимося в селі Ломачинці, Чернівецька область, берег Дністра. Ось такі домики. В середині двохспальне ліжко. Коштує 2000 гривень. А ні, 1000 гривень на добу. Дуже файно зроблений тут ландшафтний дизайн. Багато зелені, Дністро, можна орендувати лодочку або плавучий домик. От на тій стороні бачимо Вінницька область, цей берег правий – це Чернівецька область. І туди вниз по течії, трохи далі, знаходиться Новодністровськ, місто, знаходиться ГЕС. От, дуже гарно, тут багато зелені, жолоді ондо товчуть по даху. О, не знаю, яка тут кухня, це ми спитаємо ще пізніше, але співають пташки, повітря чисте, ландшафтний дизайн суперовий, в цілому мені подобається. Цінова політика, мабуть, літом трошки дорожча, а осінню трошки дешевше. От. Буде більше інформації, зніму додаткове відео і розповім про базу відпочинку Услад більш детально. От. До речі, рибалочка має бути теж непогана. Так, ну, в принципі, все. Поки що дякую за увагу. Всього доброго, до побачення. Пока-пока.